Руйнування телевежі в Харкові не вплине на населення. Про це заявив Ігор Терехов в етері телемарафону. Майже в усіх людей є кабельне ТБ та інтернет, тож проблем із доступом до інформації чи новин не буде. У багатьох сьогодні житлових будинках у міста Харкова практично всюди є кабельне телебачення, є інтернет, і люди дійсно використовують кабельне телебачення і інтернет-ресурси для того, щоб получати новини. І хочу сказати, так, дійсно, для нас це не такий символ, який був, але що стосується засобів масової інформації, взагалі, яку отримують харків'яни, то це практично, ця подія практично не повлияла на цей процес. Я нагадаю, ввечері 22 квітня росіяни поцілили у телевежу в Харкові. Ймовірно, влучили у неї авіаційною ракетою Х-59, повідомили в прокуратурі. За попередньою інформацією, люди не постраждали, а відновити телевежу вдасться лише після завершення бойових дій. У мережі показали, як нині виглядає телевежа. Я ж додам, росіяни не вперше намагаються зруйнувати телевежу. По об'єкту ворог бив у березні 2022 року.